Очистимо місто від наркореклами. З таким гаслом у Запоріжжі відбулася всеукраїнська акція, учасники якої пропагували здоровий спосіб життя та намагалися перешкодити наркоторгівлі. Як усе було у репортажі наших кореспондентів? Такими графіті майорять стіни чи не кожної запорізької багатоповерхівки. І все це сленгові назви наркотиків. Іноді навіть буває, що лавочка приколів пишуть. Да, тобто вже молодіжі інтересно, а що це за лавочка приколів? Да? Схема, за якою працюють сучасні наркодилери, не хитра. Замовляй наркотики в інтернеті, переказуй гроші на рахунок і отримуй товар. Потім приходить адреса і фото, де зроблена закладка, де їй потрібно прийти і забрати цей наркотик. Тобто з рук в руки нічого не відбувається. І ми можемо часто ввечері бачити по місту людей, які снують і щось шукають там або під віконням, або в якихось там кущах, десь під лавками. Озброєні балончиками з фарбою, активісти поділилися на 12 команд і роз'їхалися по всьому місту. Полностью кардинально проблему очень тяжело решить, но тем не менее просто, опять же, пустить все на самотек, ну, будет только хуже. Сегодня пусть 10 надписей появилось, но мы 5 из них зарисовали. Долучилась до акції патрульна поліція. Кажуть, упіймати сучасних наркодилерів доволі складно. От і привертають увагу містян до цієї проблеми. 102 викликаємо одразу представників поліції для того, щоб припинити дане правопорушення. За торгівлю наркотиками можна на 8 років сісти за грати. Та судячи з розмаху вуличної реклами, дилерів це не надто лякає, кажуть учасники акції. Масштаби дуже жахливі. Навіть зняли в підсумку керівника управління протидії наркозлочинності, який був до цього, з усім складом, з керівництвом, тому що фактично вони не справлялись з тим обсягом торгівлі наркотиків, який є. Тож доки в поліції розмірковують, як боротися з наркодилерами, активісти періодично просто замальовують їхню рекламу фарбою. Поліна Спасенко, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя.